Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російські окупаційні війська поблизу Оріхового та Роботиного на Запоріжжі зосередили більшу кількість особового складу, ніж на Авдіївському напрямку, і готуються до наступу. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного групування військ Таврія Дмитро Лиховів етері телемарафону. Угрупування ворога, яке сконцентрувалося на Оріхівському напрямку за останні кілька днів або тижнів, за своїми розмірами переважає в особовому складі те угрупування, яке зараз пустили у дію на Авдіївському напряму. Очевидно, що московити туди вийшли не на прогулянку, наголосив Лиховій. При цьому, за його словами, російська армія, ймовірно, намагатиметься здобути успіхи у напрямку звільненого Роботиного. Роботинський виступ, що південніше міста Оріхів, це території, які влітку ЗСУ деокупували. Схоже, росіяни поставили задачу штурмовими діями здобути там певні успіхи, так само, як вони їх зараз хочуть здобути в Авдіївці, додав речник. Паралельно з цим управління капітального будівництва Запорізької ОВА скасувало торги із закупівлі загороджувальних бетонних пірамід для лінії оборони, які відомі під назвою «Зуби дракона». Тож наразі облаштування фортифікації тимчасово припинено, причина відсутність виділення коштів Кабміном на цей тендер. Ну і це не зрада. Чи Запоріжжя хочуть здати як Маріуполь? Телеграм-канали пишуть, що за виділенням коштів на запорізький напрямок стояли люди Єрмака, які і провалили всі тендера. Про це йдеться у даних системи «Прозоро». Відомо, що тендер був оголошений ще на початку січня. Його вартість складає 88,5 мільйони гривень. На ці кошти планували закупити 45 тисяч одиниць зубів дракона для Запорізької області. 15 березня навіть був проведений аукціон, у якому перемогу отримав ТОО «Алд Інженерінг» та будівництво. Запропонували ціну 82 мільйони гривень, але згодом замовник тендера скасував через відсутність фінансування з державного бюджету. Зазначається, що навіть відсутній розпоряджений документ Кабміну щодо розподілу коштів із держбюджету на ці цілі. Згодом інформацію про скасування тендера підтвердив очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. Він зазначив, що проблема не у фінансуванні. Є більш поважні причини, через які скасували тендер, але озвучити він їх, на жаль, не може через підступність ворога. Дійсно, цей тендер був скасований, були і інші поважні причини, які з огляду на підступність ворога озвучити не можемо. Але запевняю, що усі закупівлі, які підвищення обороноздатності Запорізького краю, здійснюються у плановому порядку. Завдяки підтримці президента України та уряду наша область першою отримала усі необхідні фінансові ресурси, заявив він. Варто зазначити, що нещодавно управління капітального будівництва Запорізької ОВА скасувало ще один важливий тендер. Його очікувана вартість склала 117 мільйонів гривень. Ці кошти мали піти на закупівлю обладнання для зведення взводного опорного пункту. Серед причин скасування тендеру назвали відсутність заявок від потенційних учасників. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!